збільшена кількість артилерії, не відведені танки, які були зафіксовані супутниковими знімками наших союзників по НАТО, не зменшена кількість військової присутності Російської Федерації в Азовському морі. На жаль, і кількість особового складу не відведена, але в абсолютно іншому вимірі перебувають зараз оборонні можливості українських збройних сил і інших підрозділів сектору оборони і безпеки. Проведена величезна робота про передислокацію, про скорочення термінів бойового злагодження, по доукомплектації за рахунок резервів першої черги, по поставки війська нового озброєння і модернізованого озброєння і воєнної техніки, про що сьогодні я доручаю проінформувати не лише президента і членів Ради національної безпеки і оборони, а проінформувати суспільство. Люди повинні знати, що зроблено за цей місяць, яким чином посилені оборонні спроможності держави. Тому що про що ми говоримо? Не лише про захист територіальної цілісності, не лише про оборону кожного клаптика української землі. Ми говоримо про безпеку людей. І головна вимога до президента, як Верховного Головнокомандувача, до уряду, до Збройних сил, до поліції, до прикордонників, до Національної гвардії, до Служби безпеки України. Ключова позиція – захистити людей. Захистити людей не лише від воєнного вторгнення. Захистити людей від такого елементу гібридної війни, як дестабілізація внутрішньополітичної ситуації. І ще раз наголошую, я доручаю міністру оборони, начальнику Генерального штабу, міністру внутрішніх справ докладно проінформувати про те, що було зроблено і наскільки зараз підвищуються наші можливості. Звертаюся і до голів обласних державних адміністрацій, які були розташовані в безпосередній близькості на кордоні з Російською Федерацією. Теж проведена велика робота. Я, по-перше, їм дуже дякую. І, по-друге, також проінформувати суспільство, наскільки зараз зросли наші можливості для відповідного реагування. Звичайно, що, на жаль, ви бачили реакцію окремих політиканів. Ви бачили, що навіть зусиллями голови Верховної Ради України Андрія Володимировича Парубія, він 6 годин умовляв парламентарів почати обговорення. Дати можливість озвучити позиції президента щодо внесеного указу, щодо скорочення термінів його дії. Чому мною приймається рішення зараз його не продовжити? Тому що ми маємо дві загрози. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. А з іншого боку, наступ на демократичні права і свободи громадян, де я, як президент, є гарантом дотримання конституційних прав і свобод громадян, в тому числі і право вибору. І в мене прохання просто, не слухайте тих, хто вас намагається обдурити. І захист демократії для мене і для всієї нашої команди аж ніяк не менш важливий, ніж захист суверенітету і територіальної цілісності. І ми захистимо демократію. І ми точно гарантуємо, що вибори президента відбудуться 31 березня 2019 року. Я на цьому наголошую. І це так само точно, як і те, що Різдво нашої православної церкви точно відбудеться 7-го, святвечір 6-го. І майже так само точно, як і те, що ми отримаємо Томос в Константинополі на фонарі, теж в канун святвечора. Але поза тим, якщо повертаючись до політики, я вдячний тим політичним силам Верховній Раді, які після викиду адреналіну все ж таки підтримали воєнний стан. Всім,
незалежно від того, що вони декларували. Це значить, що попри критику, вони визнали таку необхідність і обґрунтованість аргументів президента, Верховного Головнокомандувача. І сьогодні ми з вами маємо прозвітувати суспільству, яким чином влада скористалася можливостями воєнного стану. Дорогі українці, ще раз наголошую, як і було обіцяно місяць тому, воєнний стан практично жодним чином не вплинув на повсякденне життя цивільних. Як і було обіцяно, він не призвів до обмеження прав і свобод. Як і було обіцяно, він не справив жодного негативного враження на економіку, чим нас лякали. Згадайте, що нам запропонували готуватися до курсу долара до гривні, точніше, гривні до долара 40. Що відбулося в результаті? Ми отримали макрофінансову допомогу з боку Європейського Союзу. Ми отримали кредит Світового банку, який вже надійшов, частина з якого, до скарбниці України. Ми отримали транш Міжнародного валютного фонду, який також надійшов. А курс гривні протягом останніх тижнів взагалі зміцнився. І ми на сьогоднішній день реальними і рішучими зусиллями забезпечили стабільність не лише національної грошової одиниці, не лише стабільність банківської системи, а й стабільність національної економіки. Головне навантаження на себе взяли, як і належить, люди в погонах. Збройні сили України, я хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, Національна гвардія і моя подяка гвардійцям, Служба безпеки України, прошу передати слова подяки Верховного Головнокомандувача, поліція, пане генерале, прошу подякувати за ті рішучі кроки, які були здійснені за останній місяць, прикордонники, яких так багато критикували, але всі їх дії були визнані абсолютно виправданими. І я прошу, Петро Олександрович, внести пропозицію щодо продовження тих чи інших засобів, які не напряму пов'язані з воєнним станом, але якщо ви визначите необхідність продовження відповідних заходів, я як президент і впевнені члени Ради національної безпеки і оборони підтримають ваші пропозиції. Моя подяка і іншим структурам, які були відмобілізовані і забезпечили реалізацію завдань, які ми аналізували при введенні воєнного стану. На жаль, не все вдалося. Перш за все, не вдалося повернути додому 24 моряка Воєнно-морських сил України. Але я хочу передати слова підтримки президента Верховного Головнокомандувача, членів Ради національної безпеки і оборони і українського народу. Україна сьогодні з вами, хлопці. І дуже важливо, що 22 з вас чітко заявили, що вони є військовополонені відповідно до Женевської конвенції, і Росія не має жодної юрисдикції щодо розслідування справ. Росія вчинила акт агресії і буде за це відповідати. І ми зробимо все можливе, щоб ви якнайскорше опинилися в Україні, вдома. Це слова підтримки і членам ваших родин. Я зустрічався з вами і низький уклін і велика подяка вам за таку мужню і патріотичну позицію. Також я хотів би наголосити, що нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Але і за цей місяць, в умовах воєнної тривоги, для зміцнення обороноздатності ми зробили чимало, в тому числі і на міжнародній арені. І я хочу передати подяку і нашим дипломатам. У нас Клімкіна немає. Кость Петрович, у нас сьогодні ви представляєте дипломатів, тому вашій особі дуже дякую. Наше серйозне ставлення до російської загрози спонукало і наших міжнародних партнерів діяти активніше і звернути увагу на ті проблеми, які за рутинних обставин все ніяк не потрапляли на їхні радари.
І нарешті сплеск інформаційної війни, породжений воєнним станом, дозволив нам, як і всередині країни, побачити, хто є хто. І це дуже важливо. Хто по чий бік барикад? Подивитися і зробити висновки. Отже, що ми встигли зробити? Міністерство оборони, Генеральний штаб здійснили передіслокацію військ туди, де в умовах різкого зростання воєнної загрози вони були найбільш необхідні для того, щоб відбити ймовірні атаки з боку Росії. Туди, де, за нашою інформацією, ситуація найбільш загрозлива. Не все я можу сказати в відкритому ефірі, але можу сказати, що серйозно посилена протиповітряна оборона в південних, східних областях. Було на 2-3 місяці прискорена передача техніки і озброєнь у війська. Були відмобілізовані і провели навчальні збори резервісти першої черги. Збори проводилися в складах бригад і навчальних центрів. І ще раз ми відчули дуже могутнє плече підтримки з боку учасників бойових дій, які продемонстрували готовність в будь-який час, миттєво, повернутися до строю. Окремо хочу сказати, що в більшості військкоматів кількість резервістів, які готові негайно записатися до повернення до лав Збройних сил, втричі або вчетверо перевищила ті завдання, які ставилися для перепідготовки. Безпосередньо в областях, в яких запроваджено воєнний стан, провели збори військовозобов'язаними, призначеними до частин територіальної оборони, тобто не до діючих бригад. І виявили певні недоліки, які одразу вже були усунені. І за це я хочу подякувати і керівництву обласних адміністрацій. Окремо наголошую, що пройшло бойове злагодження бригад і батальйонів територіальної оборони. Хоча, здавалося б, ті на фронті, ті в центрах територіальної оборони, але взаємодія військових з органами влади та місцевого самоврядування, в тому числі і через ради оборони областей, які були негайно створені, пройшло ефективно. Посилили охорону державного кордону і об'єктів інфраструктури. Наголошую, що більше тисячі громадян, які не змогли обґрунтувати мету своєї поїздки, для чого вони приїжджають в Україну, прикордонниками, за рішенням прикордонної служби, були розвернуті на порозі. Цікава деталь. В 10 областях, де діє воєнний стан, протягом місяця, я думаю, що Арсен Борисович це підтвердить, зареєстровано на 26% менше злочинів, аніж зазвичай. Порядку, безпеки на вулицях наших обласних центрів в Києві стало більше. Але вже більше виявлено і незареєстрованої зброї, більше виявлено злочинців, і зараз відбувається процес притягнення їх до кримінальної відповідальності. В військовій сфері нам вдалося здійснити низку комплексних заходів від стратегічного до тактичного рівня. Можу наголосити, що без військового стану втілити їх в життя було б значно складніше, а деякі, як мені доповідає військове керівництво, просто неможливо. Сьогодні ми скористалися цим, і це було зроблено. В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні 4 роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. Це дуже важливо, щоб свої слабкі місця ми побачили раніше, ніж ними встиг би скористатися ворог. І ми це сьогодні дуже ретельно обговоримо, зробимо висновки із зрозумілих причин в закритому режимі. Якщо говорити про міжнародні аспекти, криза в акваторії Азовського моря не вибухнула миттєво. Ми неодноразово звертали увагу партнерів на провокації росіян, на ескалацію напруги в регіоні, на спробу росіян перетворити Азов на своє внутрішнє озеро.
І часом, скажу відверто, складалося враження, ніби частина наших друзів, справжніх друзів, недооцінювали явних ризиків, хоча ми подавали абсолютно об'єктивну інформацію до наших партнерів. Фарби не згущували. І лише агресивні дії Росії разом з адекватною, підкреслюю, реакцією України у вигляді запровадження воєнного стану пригорнули до цієї проблеми належну увагу всієї світової дипломатії. Ще 1.5-2 місяці тому пропозиції окремих європейських країн ставили під загрозу продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії за її ж дії на Донбасі і в Криму. Але 2 тижні тому, під час мого візиту до Брюсселя, 13 грудня, ці санкції були одностайно продовжені ще на півроку. Згадайте, у нас місяць чи два тому велика кількість була таких, що сумнівалися в тому, що це взагалі можливо. Зараз, за нашою ініціативою, внесене в рішення Ради Європейського Союзу необхідність спочатку обговорення і Азовського пакету санкцій. Це надзвичайно важливо. Декілька днів тому було прийнято принципове рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про небезпеку мілітаризації Азовського моря, Криму і Чорноморського басейну. Вперше на рівні Організації Об'єднаних Націй агресор названий агресором. Сьогодні на порядок денний засідання Ради національної безпеки і оборони внесені і проєкт прийняття рішення щодо застосування санкцій України за незаконне проведення виборів на території, окупованій на сході нашої держави, на Донбасі, за агресію проти нашої держави в Чорному морі біля Керченської протоки, тих, хто атакував наші кораблі, тих, хто був причетний до незаконних судових процесів, до затримання, тих, хто віддавав накази, ми маємо продемонструвати світу рішучість українських дій. Оскільки ми бачимо політичну підтримку і участь Державної Думи в цьому процесі, значна кількість депутатів Державної Думи, в тому числі від фракції «Єдина Росія», ЛДПР, також рішенням вводяться до санкційного списку. Підприємства, які той чи інший спосіб протидіють Україні, забезпечують військову складову постачання до Збройних сил Російської Федерації, за пропозиціями уряду, за пропозиціями Служби безпеки України, з аналізом позиції Верховної Ради, також запропоновано сьогодні застосувати до них механізм санкцій. З перших годин з ухвалого, неспровокованого акту агресії і захоплення наших моряків весь світ став на бік України, крім окремих українських політиків, які задавали питання, а чому це ми захищаємо наш суверенітет і територіальну цілісність? А чому ми боремося проти окупації Керченської протоки? Чому ми взагалі не відправляємо туди наші кораблі? Треба скласти крила, визнати окупацію і віддати це Російській Федерації. Це пропонують окремі політикани. Не дочекаєтеся. Абсолютно більшість українців підтримує мир, але мир на умовах національних інтересів України. Не мир на умовах капітуляції, яку окремі політикани, виходячи виключно з власних виборчих примарень, а не державних інтересів України,
намагаються нав'язати цей порядок денний українцям. Наголошую, що ми це не дозволимо. І на майданчиках Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, НАТО, на майданчиках ОБСЄ, на майданчиках Ради Європи, Європейського парламенту, Європейського Союзу з чіткою позицією на майданчику Великої Сімки і використовуючи інші напрямки, ми будемо захищати національні інтереси України. І наголошую ще раз, що в поєднанні з воєнним станом ця підтримка і конкретні дії наших міжнародних партнерів, їхній тиск на Кремль, зараз, я на цьому вже можу сказати відкрито, зупинили найгірший сценарій, який в тому числі планувала Російська Федерація. Наші військові, наші дипломати, наші партнери всі разом не дозволили Путіну перетнути нову червону лінію. І ще одне вкрай важливе. Сьогодні нового звучання набуло прагнення України зближення з Північно-Атлантичним альянсом. І лише заякорівши Україну в натівській бухті, ми раз і назавжди відіб'ємо бажання Кремля провокувати ескалацію на українському напрямку. А на рівні українського законодавства ми зробимо це, я сподіваюся, одразу же при відкритті наступної сесії Верховної Ради України. І вже в лютому я буду просити Верховну Раду остаточно проголосувати зміни до Конституції, які проголошують обов'язком наш курс на вступ до Європейського Союзу і НАТО. Обов'язковим і для президента, і для уряду, і для парламенту, і для суспільства. Шановні члени Ради національної безпеки і оборони, міжнародна спільнота в своїх оцінках інциденту Керченської протоці виглядає абсолютно одностайною. Набагато більш одностайнішою, як я вже сказав, ніж український політикум. І я не допущу вразливості до російської пропаганди українського суспільства. І проблема, на жаль, не лише в тому, що влада десь не допрацювала. Справжній шок відчуваєш, коли бачиш і чуєш, як наша опозиція співає з путінського голосу, яку вона озвучує темники Кремля. Затято намагається провину на напад на наші катери зняти з Росії і перекласти на Україну. Робить це, на жаль, не лише та частина опозиції, яка традиційно клеймить владу, а її клеймять п'ятою колоною. На жаль, це роблять і ті, хто ще дуже недавно входив до коаліції Європейська Україна. В Росії є таке місце, місто Волоколамськ. Там тисячу років тому судна з однієї річки волочили до іншої. Звідти і назва. У нас тепер один опозиціонер договорився до того, що ми більше не маємо користатися українським Керч- і Нікальським каналом або Керченською протокою, а ми тепер будемо волоком доставляти з Чорного моря наші військові кораблі в Азовське. Оце є пропозиція, яку намагається нав'язати нам не лише Кремль, але й наша опозиція. Наголошую, твердо і переконливо, Україна ніколи не відмовиться від використання своїх азовських портів, в тому числі і військовими судами. На нашому боці правда, на нашому боці право, в тому числі і міжнародне, на нашому боці підтримка світу. І ми задіємо для цього всі політико-дипломатичні способи. На нас з вами, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, лежить вся повнота відповідальності за захист країни. Не просто за захист суверенітету, ще раз на цьому наголошую, а на захист безпеки її громадян. Громадяни України має під захистом Збройних сил та інших силових підрозділів має відчувати себе захищено. Тому запровадження воєнного стану було вчасним, необхідним, як показав останній місяць, ефективним кроком. Припинення його дії, що відбувається прямо зараз, не знімає, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, з нас цієї відповідальності. І ще одне рішення сьогоднішнього порядку денного – це є державне оборонне замовлення на 2019 рік
за підсумками виконання державного оборонного замовлення в 2018 році до Збройних сил поставлено майже 3 тисячі зразків озброєння і військової техніки та спеціальних виробів. І в 2019 році ми плануємо завершити низку пріоритетних напрямків зі створення ракетно-реактивної зброї. І перш за все це стосується ракет, створених за проектом «Вільха» зі збільшеною дальністю враження. Йдеться вже про початок їх серійного виробництва і постачання до війська, до Збройних сил України. Також хочу наголосити, що в новому році ми завершимо розробку та розпочнемо державні випробування комплексу крилатих ракет наземного базування для враження морських берегових цілей за проектом «Нептун». Секретар Ради національної безпеки і оборони разом з начальником Генерального штабу доповіли мені під час воєнного стану, що були проведені успішні випробування. І в перспективі це дозволить збільшити потенціал військово-морських сил Збройних сил України і забезпечити оборону морських рубежів південного кордону України. Нам є чим зустріти ворога у випадку агресії з моря. І слід зазначити, що ці фінансові витрати на ці розробки значно менше, ніж в іноземних аналогів. Ми завершуємо створення низки новітніх вітчизняних зразків озброєння, які розроблені вже за стандартами НАТО, як то самоходна гаубиця «Богдана» та артилерійські боєприпаси калібру 155 мм до неї. Керовані боєприпаси «Квітник», двокаліберний міномет, безпілотний розвідувально-ударний комплекс «Сокіл», переносний зенітно-ракетний комплекс «Калібрі», засоби розвідки, дуже важливі для нас зараз комплекси управління артилерією. Наголошую, що підприємство вітчизняного оборонно-промислового комплексу в рамках державного оборонного замовлення продовжить закупівлю станків, технологічного обладнання і будівництво нових споруд для серійного виробництва новітніх зразків зброї. Для сухопутних військ по плану плануємо закупити 6 тисяч зразків озброєння, і це є міномети, переносні ЗРК, дуже важливо снайперську зброю та антиснайперські комплекси, боєприпаси до неї, приціли нічного бачення, як завжди, тепловізори, гранатомети, артилерійські постріли, ракети тощо. Більше тисячі бронетранспортерів, бойових машин піхоти, бронеавтомобілів, санітарних машин тощо. Наші повітряні сили отримають десятки модернізованих літаків, вертольотів і безпілотних авіаційних комплексів. Для флоту буде закладений ракетний катер «Лань», закуплені малі броньовані артилерійські катери, десантні катери та дуже необхідні нам зараз комплекси і засоби радіолокації. Крім того, Збройні сили України отримують 10 тисяч одиниць сучасних засобів зв'язку, десятки зразків засобів радіоелектронної боротьби, топографічної техніки. Ну і є багато чого, які ми зараз поки що казати не можемо, але вони увійдуть до державного оборонного замовлення. І я хочу подякувати всім, хто брав участь в підготовці його. Хочу подякувати прем'єр-міністру Володимиру Гройсману, бо ми відчуваємо потужну підтримку уряду в розробці і забезпеченні державного оборонного замовлення. Оксана і Міністерство фінансів зробили гарний внесок. І всі, хто сьогодні до цього долучений, включно з Верховною Радою і профільним комітетом. Друзі, це основні параметри державного оборонного замовлення, і суспільство має про це знати.